дізнався, що я пастор, він говорив зі мною про релігію. Не тому, що він хотів дізнатися про релігію, а тому, що хотів перемогти мене своїми аргументами. І одного разу він прийшов до мене, намагаючись довести мені, що Бога немає. І мені не було куди подітися. Але, дорогий друже, існування Бога не залежить ні від моїх аргументів, ні від твоїх аргументів. Бог є Бог. Бог існує. Неважливо, віриш